Журналістка за фахом Ольга Лучинська захопилася розписом одягу в декретній відпустці. Каже, малює всього місяць, але замовлень вже мала багато. Подобається, звичайно, в дворі, подобається батькам, розфарбовувала також сусідам вже речі. Ольга каже, малює, коли її дворічний син Іван спить. Йому Ольга одному з перших оздобила малюнком футболку. Іван, син мій, коли побачив, що я йому намалювала домовичка Бубу, це сучасний мультик, він перших два дня навіть не хотів знімати цієї футболочки. Говорив, це моя Буба, і зараз кожного разу, коли він одягається футболочку, він мене обнімає і мене цілує, тому що знає, що це я зробила для нього. Така річ, вона тепліша, вона якась рідніша. Мама Ольги Надія Володимирівна каже, дочка в дитинстві не відвідувала художньої школи чи мистецьких гуртків. Просто одного разу взяла до рук пензля та з першого разу без помарок розмалювала її футболку, яка стала її улюбленою. Малювала внучка своїй мамі подарок, футболочку розмальовувала, поки внучка малювала, мені ладочка. Оля каже, давай, мама, я тобі що-небудь розмалюю, давай яку-небудь цю. Я витягнула її майку і вона зразу чух-чух-чух і намалювала. Що, я кажу, намалює мені подсолнух, мак, ну вона додала ще лаванду. В неї воно це все виходить, і вона отак раз-раз-раз і втілює свої мрії. Будемо надіятися, що воно в неї все вийде. Зараз Ольга декорує старі джинсові штані, які завдяки малюнку в стилі петриківський розпис віднайшли друге життя. В кожної людини є якась річ, яку вона дуже сильно любить і жалує. Викинути в смітник, можна так сказати, кудись віддати. І така річ може лежати роками в шафі, і дуже легко її обновити. Дуже легко нанести якийсь новий візерунок, щось новеньке, навіть намалювати прості звичайні квіти чи якісь геометричні фігури. І це буде цікаво. І воно буде тільки у вас така річ. Це буде ексклюзивна річ. За місяць часу, відколи Ольга займається ватиком, каже, не зіпсувала жодної речі. Жодної. Поки жодної речі. Все малюю від серця, це йде авторське. Ідея взятися за пензлі і фарби в Ольги виникла цього літа. Поштовх мені дало щось почати, це те, що ми в дворі розпарбували для дітей альтанку. Це, якщо я не помиляюсь, 40 квадратних метрів, бо й навіть більше роботи розфарбовували стіни, це якби дав такий поштовх щось почати робити. Ольга на запрошення обласного художнього музею провела майстер-клас з розпису тканини для дітей. Це було дуже цікаво. Дітки були від 8 десь до 12-13 років. Хотіли ще прийти на таке. Вони запитували, коли таке буде. А таке буде скоро вже. Наступний майстер-клас Ольга Лучинська планує провести в обласному художньому музеї 18 серпня в 11 годині та присвятити його захисту прав тварин. Зараз говориться про права тварин і про їх захист. Це відміну дельфінаріїв в цирки, щоб тварини не виступали в цирках, ну і тому подібне. Тому я думаю, буде актуально взяти, знаходити картинки ось таких тваринок і щоб діти намалювали саме їх. Світлана Поробок, Володимир Зайчуковський. Новини на Суспільному. Хмельницький.